І близько 4 тисяч вірян на честь свята сьогодні пройшли хресною ходою вулицями Одеси. Там відзначають ще й день Касперівської ікони Божої Матері. Її вважають однією з найбільших святинь півдня України. Вже з 7 ранку в Свято-Успенському кафедральному соборі людно. Віряни з усіх куточків області зібралися на літургію. Урочистості розпочалися з акафіста перед чудотворною іконою Божої Матері. Одесити її особливо шанують, вважають чудодійною і називають покровителькою Причорноморського краю. Для служби парафіяни вирушили хресною ходою. Очолив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Касперівську ікону та інші святині пронесли від Свято-Успенського до Спасо-Преображенського кафедрального собору. Когда-то более 200 лет назад Касперская Матерь защитила своим амофором, накрыла своим амофором Одессу, и тогда корабли после войны в Крыму, вражеские корабли ушли из Одессы, не совершив ни одного выстрела. Вот я бы хотел, чтобы в ближайшій історії України не було ні одного вистріла. На Соборній площі провели спільну молитву за мир. Тисячі людей об'єдналися у молінні за рідну землю. Зінаїда спеціально приїхала сюди з Нарубайська. Хресний ход має бути обов'язково, всяка нечисть, всього плохого. Ну, вже, розумієте, саме енергетика, крім везде, такої вот, твориться, немає миру на світі тут у нас. Українська православна церква проводила такі хресні ходи всі ці 5 років. Всі дуже важкі 5 років для України. І я думаю, що те, що во многому ми зберігли мир, і те, що ми на сьогоднішній день маємо шанси перемогти війну на Донбасі, во многому це благодаря молитвам Української православної церкви. Окрім звичайних вірян, до молитви долучилися й політики. Сьогодні дуже добре, що ми всі об'єднулися в православному храмі на службі, яку возглавив владика Агафангел. Сьогоднішній день об'єднав нас, всіх в одному нашій любові к своєму земному отечеству Україні, яка переживає непрості времена. І перед непростими временами продовжує церкву нашу переживати. На сьогоднішня молитва, обращена к Божьей Матери, утверждает нас в том, что все пройдет, пройдут и эти сложные времена. Після спільної молитви за мир усі охочі мали нагоду преклонитися перед чудотворною іконою. Константин Рєдін, Вячеслав Нікіфоров. Новини, телеканал Інтер, Одеса.